Вітаю. Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». В Україні нібито перший день перемир'я. Ми повним ходом качаємо газ зі Словаччини за прийнятними цінами, а відтак, що потрібно нам і надалі так само жорстко економити енергоресурси. Крім того, чи стане Вінниця багатшою після реформи місцевого самоврядування? І чи обливатиметься крижаною водою екс-мер Вінниці Володимир Гройсман? Про це та більше говоримо з ним особисто. Наш сьогоднішній гість – віце-прем'єр-міністр України. Володимир Борисович, вітаю вас. Вітаю. Отже, ви знову в Вінниці, хоча два тижні тому на відзначенні свята Дня українського прапора. Ви, як посадова особа такого загальнодержавного вже значення, відзначали це свято не у Києві, не у столиці, а у Вінниці. Трошки дивно. Дома. Чому дивно? Ні в якому разі. Я думаю, що це цілком природне. Якщо сказати, що я скучаю за Вінницею, це взагалі нічого не сказати. Але можна сказати, коли є можливість бути тут, то я завжди це роблю, оскільки це рідний дім, і якщо там загальнодержавне свято, і була така можливість, я її використав. Також у ході святкування, у ході відзначення цього свята, ви побували на відкритті площі Шевченка, а також на відкритті спортивного майданчика біля 18 та 25 шкіл. Пропоную згадати, як це було. Для учнів 18-ї та 25-ї шкіл сьогодні історичний день. Нарешті діти матимуть сучасний спортивний центр для занять фізкультурою. Спорудження цього комплексу викликало чималий резонанс у місті. Громада будинків, розташованих поряд, розділилася на два табори. Ті, хто підтримував будівництво, і ті, хто відкрито виступав проти нього. Негативно налаштованих людей обурило те, що забудовник, який облаштував майданчик поряд зі школою, споруджує і багатоповерховий будинок. Скептики побоювалися, що будівельники побудують лише висотку, а до спортивного центру руки так і не дійдуть. Сьогодні усе позаду. Тисячі дітей, людей різного віку, вони будуть приходити сюди, займатися спортом і вкладати свої зусилля в своє власне здоров'я життя. Я думаю, що це стане одне з самих улюблених місць цього мікрорайону. Прошу дозволити мені вручити символічний ключ від цього спортивного комплексу директорам шкіл номер 18 та 25. Футбольний стадіон, волейбольний та баскетбольний майданчики, тренажери, а для найменших – дитячий ігровий майданчик. Все за кращими технологіями зроблено з сучасних матеріалів. Штучним покриттям на зразок кращих європейських аналогів вкрито футбольний стадіон. Усі інші зони мають спеціальний антитравматичний настил. На все витратили понад 7 мільйонів гривень і жодної копійки з бюджету. По наших розрахунках тут одночасно може займатися 9 класів. Можна задіяти до 9 класів одночасно. І тому це буде до 16 години дня. Після 16 години дня тут будуть безкоштовно займатися жителі мікрорайону. Все подобається, тому що тут раніше ці собак вигулювали, а зараз тут построїли стадіончики, тренажери. А ні? Що ти зараз робиш, ти знаєш? Качаю м'язи ні. І що? Допомагає, відчуття є. Яке? Ноги болять. Опа! Не затьмарила свята навіть поява протестної групи з півтора десятка людей, яких від початку будівництва стадіону та висотки це не влаштовувало, з'явились за 3 години після офіційного відкриття спорткомплексу. Проти нього нічого вже не мають. Своє невдоволення сконцентрували на спорудженні багатоповерхівки, роботі журналістів та життєвій позиції мешканців мікрорайону. Знаєте, що ви маєте об'єктивно показати інформацію, а не показувати тільки ту, що вам замовляють. Я показую. Ну, об'єктивно, ми жодного разу не ви зараз говорите, що одна ваша сторона права. Я не кажу, люди. Ні, я кажу, ось дивіться, скільки людей. Ви підтримуєте цих людей? Людина навіть не підтримує, що зробили красоту. І будинок строїть для людей, які не мають життя. Це я підтримую. А ви підтримуєте, от, що а то, що забрали в школі 2 гектари землі, то це я. Я за законність. Але цей будинок нікому не мішає. Я вважаю, що вони згодом
поміняють позицію, тим більше, що дітям подобається. Грали, як відчуття? Падали сьогодні? Зовсім не больно. Зовсім. Бігати по травищі. Краще, ніж ті стадіони старі, які були? Так. Три рази. Сто раз. Сто раз лучше. Нагадаю, це було два тижні тому. Про що думав в той момент, відкриття саме цього комплексу? Ми зробили, на мій погляд, дуже корисну справу для всіх мешканців цього мікрорайону, а можливо і більше, ніж мікрорайону, не використавши жодної копійки бюджетних коштів. 7 мільйонів гривень, можливо, хтось інший на нашому місці би вкрав. Я знаю, що і там до забудовників, і до всіх приходили і вимагали від них там певних преференцій, тому квартира потрібна, тому то. Окрім того, приєдналися ті, кому взагалі нічого не подобається. І коли отримали відворот-поворот, почались оці всі інсинуації, там створення якихось там проблем під час будівництва цього проєкту і об'єкту. Можу повністю підтвердити, що будинок абсолютно нікому не заважає. І подивитись, от вони закінчать цей будинок, добудують, зроблять там благоустрій, і це буде теж таке місце, де всі зрозуміють, що нічого нікому не заважає. Навпаки, там буде так гарно для всіх мешканців прилеглих територій, для того, щоб просто погуляти, відпочити і все інше. Тому ми створюємо. Да? А хтось, можливо, руйнує. І тому от те, що ми побачили в продовженні, я цього не бачив. Можу сказати, що для мене це не дивно, тому що є там 10-20 людей, які завжди будуть казати, що їх щось не влаштовує і все інше. Я би пропонував наступне. Для того, щоб, я би пропонував, щоб ті люди, які там організовуються ці речі, щоб вони просто сказали, а що вони можуть зробити для того, щоб в місті було краще. Не просто там займатися розмовами. А от просто щось зробити для людей, там, так, щоб люди це відчували. І тоді, я думаю, що Вінниця ще буде кращою. Мені просто дещо сумно за їхню таку відсутність громадянської позиції, а така якась вона там меркантильна. Але то історія. Класний об'єкт. Я думаю, що багато буде людей, які там будуть займатися спортом. Школи, школа «Барвінок». 25-та школа, до речі, згадайте, 25-ту школу, яку ми форматували, 1-4 клас, дітей, поглиблення вивчення англійської мови. Пам'ятаєте цей етап? Да? Пам'ятаю, і я навчалася в 25-й школі, пам'ятаю то місце, і що було на місце нинішнього збудованого комплексу. Але як нас нещадно критикували, що ми хочемо все зробити погано, що ми хочемо там щось знищити. Сьогодні 25-та школа взяла більше на 300 дітей, ніж планувала. Сьогодні попит на цю школу в Вінниці є достатньо високим. Це означає, що ми зробили вірне рішення, хоча були піддані критики. Сьогодні, виходячи, відходячи вже від, наприклад, від стадіону, від школи 25-ї, да, рішення, яке зреалізовано, ви сказали про пам'ятник, Шевченка. Тарас Шевченко, так. Ми зробили цей пам'ятник з любов'ю. Ми зробили з любов'ю до і Вінниці, і України, і головне до великої постаті Тараса Григорійовича Шевченка. Ні, самі городяни долучилися до його? З городянами, я й говорю, ми, да, громадськість. Дуже багато людей, які і фінансували, і робили, хтось робив проєкт, і все інше. Ми це зробили. Але те, що хотіли перетворити політикани, цей проєкт гарний, який вже всі бачать, що він є гарний. Це просто сумно. Як можливо спекулювати на темі Тараса Григорійовича Шевченка? Як можливо говорити про шану до нього і діяти так, щоб пам'ятник не був створений? Тому це все, я думаю, що, напевно, процес, да, в якому завжди нечисті на руку хочуть поживитися, або там, щоб когось несправедливо звинуватити в чомусь, або щось зруйнувати. Вони думають, що життя не змінилось, от що головне. Вони думають, якщо вони виходять на шпальти газет, роблять там якісь там заяви, чи в електронні засоби масової інформації, чи на телеекран, і когось в чомусь звинувачують, що люди були такими, як 20 років назад, і вони ще вірять. Ні.
Це вже, на превеликий жаль, історія, яку ми пройшли. А на щастя, що люди зробили висновки до того, як вони хочуть жити, як вони хочуть розвиватись, і це є важливо. І те ж саме я можу сказати і про багато інших проєктів. Сьогодні я був в автобусному парку в Вінниці, який створений з нуля фактично. Сьогодні ми вже будемо до кінця жовтня мати, там Вінниця буде мати 58 автобусів. Да? Можу сказати, що це був нуль. В Вінниці цей автобусний парк був знищений і його не було. Сьогодні ми його відновили, прекрасний, сучасний, є транспорт, вже новий транспорт. Це зовсім нова якість людей, перевезень для людей. Є трамваї, є тролейбуси. Але пам'ятаєте, лютий 2012 року, ті ж самі персонажі, от ті ж самі персонажі. Ті, що проти 25-ї школи, ті ж самі, що проти Шевченка, ті ж самі, що проти транспортної реформи. Ті ж всі ті ж самі. Баба Яга проти. Да, всі ті ж самі. Тоді теж да, намагались грати на цьому, і ми теж були піддані нищівній критиці, і люди були справедливі, тому що ми розуміли, що тимчасовий дискомфорт ми перетворимо за декілька років в зовсім нову систему. І ми це зробили, і будемо робити це далі. І команда, яка працює сьогодні в Вінниці, вона здатна це робити абсолютно. Тому можу сказати так, що Вінниця розвивається в важких умовах, і команда все буде робити для того, щоб з кожним днем Вінниці ставалося краще. Володимир Борисович, але все ж таки, ви слідкуєте за подіями у Вінниці, ви їх відслідковуєте. Чи не закидають вам, можливо, мер чи губернатор інших регіонів України у якомусь особливому ставленні все ж таки до Вінниці? Ні. Я слідкую, я розумію, що відбувається в Вінниці, і для мене це не байдуже. І тут немає, ну, кожна нормальна людина мене зрозуміє. Що стосується моїх підходів до формування загальнонаціональної політики, то я вважаю, що треба для всіх створювати рівні правила гри. І по фінансам, і по повноваженням, і по можливостям. Оце дуже є важливим. І тут я теж безкомпромісний. Я хотів би, щоб всі громади отримували однакові можливості і змогли себе реалізувати. І тому ті реформи, якими я опікую сьогодні, вони якраз покликані на те, щоб створити такі умови для всіх громад. Як бачимо, вінчани вас теж не залишають поза увагою. Вам передали пас у міжнародній благодійній естафеті «Ice Bucket Challenger». Тепер, дякуючи Віктору Бронюку, ви маєте таблиці крижаною водою, перерахувати гроші на українську армію. Готові прийняти виклик? В принципі, так. Треба тільки знайти час. В принципі, готовий. Я не бачу в цьому нічого такого, щоб неможливо було зробити. Це перше. І думаю, що це добра ініціатива. Трохи хотілося поговорити і про такі загальнодержавні моменти. Знову ж таки, не можна згадати, що вчора були підписані угоди про перемир'я у Мінську. Тристороння група працювала, ніби досягли якогось консенсусу, але, як бачимо, знову ж таки, сьогодні відновилися бойові дії на Сході. Власне, стріляють ні зі сторони України, ні зі сторони Росії. То, власне, що це нині відбувається і для чого нам, власне, була це перемир'я? І що воно може дати в результаті? Перше, ми мирна країна, і з нашого боку не було жодної агресії ні по відношенню до Росії, ні по відношенню до будь-кого іншого. Ми всі хочемо миру. І у нас відбувається жахлива трагедія, коли гинуть справжні герої України, які захищають свою рідну землю, нашу рідну землю. І я думаю, що той план, який запропонував сьогодні президент, план припинення вогню. А ви знаєте, що це була перша ініціатива президента, коли він тільки прийшов, був обраний на посаду президента України. Про те, щоб оголосити зараз припинення вогню, я думаю, що буде відбуватися подальший непростий діалог. Але ми розуміємо, що є фундаментальні речі, які будуть основою цього діалогу. Це цілісність України, це непорушність її суверенітету. Це наше право інтегруватись до європейської родини. І я думаю, що цей діалог повинен принести нам мир. Це те, що хоче вся країна. Далі ми будемо бачити, як будуть відбуватись всі події. Ну, знову ж таки, бойові дії відновилися, ми відповіді не даємо. Подібна ситуація вже відбувалася кілька місяців тому. Тоді Росія просто наростила свою потужність.
Власне, миру ніякого ми не дочекалися. Увага всього світу вже прикута, і всі розуміють, хто агресор, чиї війська сьогодні війшли в Україну. Весь світ розуміє важливість процесу деескалації цього конфлікту з боку, в принципі, самої Росії. Україна не нарощує жодних агресивних дій. Ми обороняємо свою країну. І це є абсолютно зрозуміло для всіх. Тому я надіюсь на те, що в рамках цього діалогу з допомогою і підтримкою наших політичних партнерів Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, ми отримаємо рішення, які принесуть мир, спокій на українську землю. Росія веде проти нас не лише військову кампанію, а також ще й енергетичну війну проти нас. Знову ж таки, маємо вже певний вихід з цієї ситуації. Нині, як відомо, закачуємо повним ходом газ зі Словаччини, реверсним потоком. Взагалі, за словами Яценюка, ми збираємося замістити приблизно 60% поставок російського газу. 15 мільярдів. Про що можна говорити? Може, нам вже не потрібно так економити енергоресурси, як протягом останніх кількох місяців? Все ж таки, як сказав прем'єр-міністр, це тільки 60% від того обсягу, який ми маємо закупити на сьогодні. Хочу вам сказати, що ми теж прожили достатньо серйозний період. Фактично, от коли прийшов новий уряд, все було на нулю, всі запаси, чого можливо тільки, але і величезні майже 300 мільярдів дефіциту коштів. Тобто, так як була Україна пограбована, я не знаю, чи за останню історію так хтось пограбований був, хоч одна країна, а тим більше своєю владою. Ми зараз наростили до майже 17 мільярдів кубів газу в сховищах, а було 5. А 5 – це непідйомний газ, який не можна, він буферний, він там для того, щоб не використовувати його неможливо. І зараз нарощено. Є реверс з Словаччини, є реверс з боку наших європейських партнерів. Є зрозуміла ціна ринкова абсолютно. Але нам потрібно зменшувати споживання газу. І тут уряд розробив декілька правил, я вважаю, дуже влучних з точки зору заміщення газу на біопаливо. Вже є стимули, які дозволяють це робити. Він так називається, різниця в тарифах. Тобто те, що сьогодні компенсувалось для газу в Україні, а він дотувався газ, те ж саме буде дотуватись для біопалива. Але раніше ця дотація була направлена на те, щоб вийти на ринок, купити валюту і віддати русським. А зараз ця дотація буде залишатись в Україні на те, щоб будували котельні, будували обладнання, робили інфраструктуру, заготівлю робили біопалива, розвивали цей ринок і все інше. Це буде залишатися вже в Україні. Це перше рішення, ми вважаємо, що воно є достатньо революційним. Я думаю, що в Російській Федерації його прийняли це рішення з великим сумом. Друга позиція є теж важливою. Ми переглянули норми споживання. Ми викрили достатньо серйозно. І тут ми працювали з вінницькими фахівцями, вираховували це. Корупційну складову, яка була в системі газів. Мова йшла про те, що 9,8 кубів газу, які сьогодні є нормою споживання для плити газової, так, людина не використовує. Але це самий дешевий газ, який тільки може бути в Україні по ціні своїй. Це означає, що гази виставляли рахунок людям 9,8, люди його оплачували, але газ цей не вибирали по цій ціні. В системі залишався газ. Цей газ потім, як правильно сказати, ті, хто опікувався цими схемами, продавали по ринковій ціні $500, там 400 з гаком. Такого газу в Україні мінімум 1 мільярд кубів. Я можу вам сказати, що за ініціативою нашого міністерства ми підготували цей нормативно-правовий акт. Вчора він був випущений вже, 409-та постанова, соціальні нормативи. Ми десь, я думаю, що вдарили по рукам не багато, не мало, $500 мільйонів щороку. Я думаю, півмільярда доларів, от для мене це, я вважаю, що дуже серйозний крок, які ми зробили для того, щоб вдарити по рукам нечесним людям. Крім того, ми змінили систему призначення субсидій. Тепер субсидії будуть призначатись не тільки враховуючи людина-пенсіонер або працюючий,
а будуть враховуватись, скільки людина заробляє. І бабця, яка заробляє там до 1000 гривень, вона буде платити трішки менше, ніж вона платить сьогодні при субсидіях. А той, хто заробляє трошки більше, ніж середня заробітна плата, буде платити трошечки більше. Але для нього це не буде так відчутно, як для людини малозабезпеченої. Тому оцей баланс ми теж установимо для того, щоб людям було легше. І інші заходи, які дозволяють нам сьогодні заміщувати газ, заміщувати обладнання, буде зараз дві програми: одна європейська, одна українська. Прозорі, публічні, відкриті. Ми зараз працюємо з нашими європейськими партнерами створення правил використання цього ресурсу, щоб це було відкрито. Це на заміщення котлів, в тому числі буде 50 мільйонів гривень витрачено на те, щоб компенсувати людям витрати на заміщення котлів з газових на іншому індивідуальному господарстві. Але зараз всіх на устах ще одне можливе економія електроенергії. Ви вже обговорюєте тему про те, що можуть відключати світло по 4 години на день. Власне, скільки реальна така перспектива і чи не є це поверненням 90-ті? Все буде залежати від того, наскільки нам вдасться компенсувати вугілля А і Т, яке добувається тільки в Україні, там в Південній Африці, в Сполучених Штатах Америки і В'єтнамі. Яка підходить для електростанцій, так? Так, воно в нього залягання дуже, дуже глибоке, і наше все обладнання під нього підлаштовано. Але бойові дії, бойовики захватили території, які, на яких виробляється це вугілля. І тому в нас є дефіцит вугілля. І цей дефіцит вугілля може перерости в дефіцит електроенергії. Тому розроблено декілька сценаріїв, і самий гірший сценарій – це відключення. Але ми все робимо для того, щоб цього не допустити. Але знову ж таки, сьогодні чуємо припущення деяких людей, що нині економлять лише якби на споживачах, а не на підприємствах та на промисловості. Що ви можете сказати на це? Я думаю, ні, це не так, оскільки є доведена. Ми що зробили? Ми зробили баланс газу, скільки ми можемо максимально газу отримати в Україні. І далі довели 30% економію кожному регіону, як по промисловості, так і по індивідуальним споживачам. Тут же не питання категорій економії. Тут питання в тому, що у нас немає газу. І ми маємо тут це розуміти і приймати непопулярні заходи щодо зменшення споживання. Це наш святий обов'язок. Це наш вклад в нашу незалежність України. Як тільки ми зіскочимо з російської голки газової, ви побачите, що ситуація абсолютно зміниться. Зміниться і з точки зору нашого розвитку як держави, і з точки зору можливості Росії тиснути на Україну в будь-яких варіантах. Якщо говорити про реформи, реформа місцевого самоврядування, децентралізація – це те, з чим ви йшли до Кабінету міністрів. Власне, сьогодні деякі критики говорять про те, що нічого не зроблено. Угу. Що ви можете відповісти на це? І дійсно, що було зроблено за цих півроку? Перше, що можу вам сказати, коли я прийшов в уряд працювати, я почав інвентаризацію робити того, а що зроблено. І на превеликий жаль, жодної системи розроблено не було. Були окремі положення окремих законів, і то вони дуже багато потребували дискусії. Але комплексного бачення фактично ні в кого не було. Сьогодні я можу засвідчити. Комплексне бачення є раз. Ми розуміємо повноваження, рівень місцевого самоврядування і фінанси. Ніхто не міг сказати, як моделювати фінансову систему, скільки яких податків, де залишити. Сьогодні ми можемо це сказати. Ми знаємо про те, це дуже складна система, ми знаємо про те, як побудувати систему. Ми підготували закон про децентралізацію влади, подали його фінансів, я маю на увазі, подали його в парламент, парламент його не проголосував. Ми розробили зміни до Конституції, і президент взяв їх за основу в частині місцевого самоврядування і вніс в своєму проєкті Конституції, і парламент його не проголосував. У нас є закон зараз про добровільне об'єднання громад, що є дуже важливою основою реформи. Парламент його не проголосував. Оцей закон, до речі, був більш-менш готовий на той момент, коли я прийшов, хоча він був вихолощений. Тобто назва його була та ж сама, а от суть, яку хотіли допустити до парламенту, вона була дещо іншою. І це теж є дуже важливим. Ми прийняли закон про парламент, прийняв закон про місцеве, про об'єднання територіальних громад. Зараз ми ратифікували на минулому тижні, підтримав парламент, за що йому вдячний. Про другий протокол Європейської хартії про місцеве самоврядування говорить про забезпечення прав громадян на участь у
на участь у прийнятті рішень місцевого самоврядування. Тобто, фактично, рішення сьогодні готові. Моя територія відповідальності – регіональна політика. Ми готові абсолютно до повномасштабної реалізації. Нам потрібно формувати ресурси на 2015 рік, але треба прийняти закон про децентралізацію фінансів. В частині місцевого самоврядування ми підготували, що 60% реального прибуткового податку з громадян будуть залишатися в містах на потреби міст. Це вже є. 10% податку на прибуток буде залишатися на рівні областей. Цього немає, але ми вже пропонуємо це зробити. Ми пропонуємо передати право місцевим громадам управляти податком на нерухомість. І це дуже є важливим елементом. Створення муніципальної міліції, передачу повноважень, закон готовий в сфері будівництва і містобудування місцевим органам влади. Підготовлений новий закон про, от зараз ми його дошліфовуємо, про адміністративні послуги. Треба все віддати громадам. Ми підготуємо до кінця вересня, у нас буде готовий новий закон про державну службу, щоб хабарництво просто викорінити як клас в державній службі, і люди йшли на державну службу не займати посади, а робити свою справу. Ми створили агенцію електронного врядування, маємо створити електронне врядування по всій країні. І тут у нас є чіткий план 14-15 рік, як ми це будемо робити. В енергоефективності, я про це сказав, це теж територія моєї відповідальності. Тобто, фактично, сьогодні є комплексне бачення, але я завжди використовую, в тому числі, той досвід, який здобутий в Вінниці, і завжди зважую на те, яким чином те чи інше рішення відзначиться на вінничанах, на Вінниці, на місцевому самоврядуванні всієї країни. І завжди раджусь, як з вінницькими колегами, так і з колегами з інших міст, подивіться, що краще, як краще зробити. А те, що по термінам, я погоджуюсь з тим, що відсутність такої готовності від початку, вона і потребувала, і потребує сьогодні часу. При голосуванні парламенту до кінця 2014 року всі реформи можуть бути проголосовані. Ви знову ж таки, що говорите в рамках реформи місцевого самоврядування і міста, наприклад, от Вінниччини, міста Вінниці, за рахунок чого ми можемо, наприклад, збільшувати свої надходження, за рахунок чого сам регіон, саме місто може заробляти? Сьогодні за рахунок розвитку економіки раз, і це дуже важливо, оскільки ми сьогодні, от економічне життя країни і розвиток економічного життя, наприклад, Вінниці або таких міст, як Вінниця, вони рухаються окремими шляхами. Мова йде про те, що держава все, що зробиться, вона забирає. І вони сьогодні зараховують, держава сьогодні зараховує в місцевий бюджет начебто 75%, а в Вінниці це 50%, оскільки йде пілотне реформування. Хай би воно колись ділось по охороні здоров'я. І у мене жорсткі йдуть дискусії сьогодні з охороною здоров'я, Міністерством охорони здоров'я, тому що те, що вони наробили раніше, продовжувати не можна. І я думаю, що тут теж буде наша принципова позиція. Але от я говорив про ПДФО, податок на доходи фізичних осіб. Фактично, держава займається, я би сказав, система, да, певним шулерством. Оскільки вони говорять, ми ж зараховуємо ті закони, які є, ми ж зараховуємо кошти в місцевий бюджет. Так, колеги, ви зараховуєте. Але ви, як тільки їх зарахували, ви тут же їх забрали на потреби держави. А ми говоримо про те, сьогодні ПДФО на потреби міст – нуль. А ми говоримо, потреби міст, ПДФО має бути 60%. А це достатньо серйозні цифри, які дозволять, виводити заробітну плату з тіні. Це означає робити вклад, внесок для громадян, для того, щоб вони отримали пенсію, а не мінімалку в майбутньому. Це говорить про те, що в містах з'являться кошти на те, щоб модернізувати транспорт, створювати нові школи, дитячі садочки, утеплювати, модернізувати, створити нормальний якісний простір, підвищувати якість освіти, підвищувати якість охорони здоров'я. Міста стануть самостійними гравцями в рамках держави, в рамках державної політики, які будуть забезпечувати достатньо серйозний сталий розвиток України. От це питання є принциповим. Ну, власне, самим розвиватися, заробляти гроші буде вигідно. 100%. Ми, знову ж таки, згадали з вами про Вінницю. Про неї згадують інші засоби масової інформації, російські, пропагандистські. Угу. Це почалося з моменту анексії Криму. І дійсно, то в нас Шибениці на центральній вулиці, то ми, наприклад, демонтуємо Меморіал Слави. Звідки така прикутість, дійсно, уваги російських ЗМІ до міста Вінниці? І, наскільки я знаю, до вашої персони також. Я можу вам сказати, що
так, я бачу російську руку, яка прикладається там і до Вінниці, і до компрометації Вінниці, і до компрометації, можливо, спроб компрометації мене особисто. Але то все, знаєте, то все проходить. Саме головне – це наша принципова позиція щодо України як європейської держави. Я думаю, що тут є декілька чинників. Перше, Вінниця є за останні роки дуже проєвропейським містом. Перше. Друга позиція – обраний президент, який має безпосереднє відношення до Вінниці. А я пішов працювати в уряд теж від Вінниці. І багато інших питань, де можуть комплексно створювати інформаційні якісь там фантазії для того, щоб нас намагатись компрометувати. Але це все не працює, на мій погляд. І я іноді, коли бачив сюжети про Вінницю, я сам був в шоці. Там про демонтаж меморіалу слави. Вибачте на слові, але це такий, да, ну, просто нісенітниця, який не має місця в нашому житті, але це намагається. Це дає нам розуміти про те, який рівень російської пропаганди. Вони просто не мають там гальм, вони роблять все те, що вони вважають необхідним. На біле говорять чорний, причому посміхаючись. Можливо, ще одне підтвердження тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. Думаю, так. Знову ж таки, якщо говорити про ситуацію, от дійсно нинішню ситуацію з Росією, з якою у нас війна, з якою у нас інформаційна війна, торгова війна, енергетична війна. Не у нас з ними війна, у них з нами. У них з ними, погоджуюсь. Все ж таки, от після, наприклад, завершення тої самої антитерористичної операції, яка нині триває на Сході, взагалі, в майбутньому хоч які-небудь співпраці з Росією в Україні можлива? Чи все ж таки це якийсь такий вододіл нині відбувається? Це дуже складне питання, і мені здається, на нього немає відповіді простої. Все буде залежати від подальших дій, напевно, з боку Росії, наскільки вони далі будуть. Хоча вони вже зайшли дуже, дуже і дуже далеко. Важко сказати, я думаю, що якісь стосунки вони все рівно будуть зберігатися, оскільки у нас є спільні кордони. Але які вони будуть, який буде їх рівень, покаже лише час. І я думаю, що це дуже складне питання. Дуже. Але знову ж таки, сьогодні, як і 70 років тому, люди хочуть єдиного мирного неба над головою. Якщо ми говоримо про контекст реформ, які сьогодні, в принципі, гальмуються саме ситуацією на Сході, то от після перемоги, так, чи можна говорити про те, що у нас знову ж таки все буде добре? Заживемо, як то кажуть, в касці. По великому рахунку, в межах моєї компетенції, моє завдання сьогодні – підготувати систему для мирного життя в країні. Тобто, якщо все буде залишатись так, як є, а зміни не відбудуться, парламент не прийме, не ратифікує там, і так далі, то це буде означати, що нічого не змінилося. І Україна не зможе розвиватися. Не зможе. Сьогодні потрібно не тільки принести мир, сьогодні потрібно принести мир і нову якість життя в Україні. Можу вам сказати, що є повне розуміння, яким чином побудувати цю систему. І як вдасться створити по виборах 226 депутатів, які будуть налаштовані на те, щоб Україна була європейською країною, я вас запевняю, що дуже швидко буде прийнято весь пакет рішень, які запрацюють в 2015 році, можливо, наприкінці 2015 року. Щось запрацює зразу, щось трошки пізніше, бо це така складна система. І ми будемо розвиватись не гірше, ніж розвиваються наші польські партнери. Я вважаю, що це той шлях, який маємо пройти. І от моє завдання сьогодні, як людина, яка працює в уряді, підготувати цей план розвитку України в мирний час, от в межах своєї компетенції. А швидкий план дій на минулому тижні прем'єр-міністр презентував. Він достатньо такий продуктивний, я би сказав. Ну і відповідно можу зазначити, що сьогодні є повна політична воля президента. Це дуже важливо для того, щоб провести ці реформи, провести ці зміни,
Хочу сказати, що Петро Олексійович Порошенко ставиться до цього дуже важливо. Якщо говорити про пріоритети, то мир, відновлення, децентралізація влади, оце там розвиток економіки, відродження України, оце той перелік першочергових завдань, які він ставить перед всіма, в тому числі і перед урядом, і безпосередньо перед собою. І це відчувається при зустрічах, при нарадах, при документах, які підписуються, при завданнях і дорученнях, які даються президентам. Тому я думаю, що у нас є дуже високі шанси продовжити цей рух дуже швидко. Володимир Борисович, сьогодні у місті відмінили святкування Дня міста. Власне, сьогоднішній день більш перетворився на таку низку благодійних мистецьких акцій. Тому все ж таки, але свят, якби там не було, ніхто не скасовував. Тому ваше привітання вінничанам у такий нетрадиційний день міста. Я думаю, що рішення було прийнято абсолютно вірне, оскільки зараз не до цього. Да? Але День міста – це День міста, це день народження міста, яке нас, в якому ми народились, в якому ми живемо, в яке ми приїхали жити, яке нас об'єднує, яке є надзвичайно чудовим, я можу це сказати з тією ж впевненістю, як і завжди. Місто, яке я надзвичайно люблю, і я про це сказав, що кожної хвилини виникає можливість бути в Вінниці, я просто сюди рвусь для того, щоб бути в Вінниці, бути в рідному домі. Хочу всіх вінничан привітати з цим днем. Хочу сказати, що я, як і сотні тисяч вінничан, люблю Вінницю. І мені дуже хочеться, щоб Вінниця розвивалась як справжнє європейське місто, місто, в якому є безпека, мирне небо, є комфорт, є можливість працювати, народжувати, навчати дітей і робити це якомога краще. І хочу запевнити, що сьогодні міська рада розуміє, як потрібно це робити, і утверджується це кожного дня. Хочу всім побажати мирного неба, успіхів, благополуччя, і щоб ми завжди пам'ятали про наше місто, про те, що ми можемо зробити для нього краще. І я переконаний, що все те, що ми сьогодні робимо для міста, сторицею буде повертатись до всіх вінничан. Святом, добра, здоров'я, успіхів і благополуччя. І віри у завтрашній день. Все буде добре. Дякую, Володимир Борисович. Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України, гість нашої студії. Дякую, що дивилися. Не перемикайтеся, з нами завжди цікаво. І ще побачимось.